Британський парламент сьогодні розгляне поправки до урядової угоди про Брекзіт. Цими поступками прем'єр-міністр Тереза Мей розраховує привернути на свою сторону лейбористів і врятувати договір про цивілізоване розлучення з ЄС. Напередодні в її офісі заявили про ще один шанс для депутатів проголосувати за урядовий документ, що допоможе країні уникнути жорсткого Брекзіту. Нагадаю, 15 січня британський парламент не схвалив запропоновану Мей угоду про вихід з ЄС. Через це її кабінет міністрів ініціювали вотом недовіри. Утім, законотворці його не підтримали. Зрештою, депутати взялися обговорювати можливість відкласти Брекзіт, запланований на 29 березня. Водночас найбільші роздрібні мережі вже попередили про ймовірний дефіцит продуктів та здорожчання, якщо прощання з Євросоюзом не врегулюють економічно.